Олег Ляшко, Радикальна партія. Разом із своїм колегою, шановним Віктором Галасюком, і колегами по фракції ми зареєстрували альтернативний законопроект до того, що подав президент. Що пропонує зробити президент? Сконцентрувати управління землею в районних і обласних державних адміністраціях. Ми категорично проти цього підходу, тому що коли ми говоримо про децентралізацію, тоді повноваження треба надавати об'єднаним територіальним громадам. А то виходить так, люди об'єднуються, їм обіцяють бюджетні преференції, земельну підтримку і так далі, а голова адміністрації чи адміністратор земельного кадастру у Києві вирішує ту чи іншу землю у тому чи іншому селі. Тому ми зареєстрували альтернативний законопроект, яким пропонується передати повноваження розпоряджати землями державної власності сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів об'єднаним територіальним громадам по мірі їх утворення. Це кардинально відрізняється від пропозицій президента, що пропонує фактично повернути до законодавства, яке діяло до 1 січня 2013 року, і передати право розпоряджатись такими землями райдержадміністраціям, які знаходяться в підпорядкуванні президента України. Нашим законопроектом пропонується легалізувати сімейні ферми шляхом надання їм можливості бути платниками єдиного податку четвертої групи. А також на 10 років ми пропонуємо зменшити сімейним фермам єдиний соціальний внесок. Перший рік – 10% від мінімальної ставки, наступні роки – щорічне підвищення на 10%. І запроваджуємо пільгове кредитування. Тому що коли сьогодні влада хоче запровадити так званий ринок земель, а в результаті латифундисти і транснаціональні корпорації стануть власниками нашої землі, тому що селяни задарма її продадуть. Ми пропонуємо, щоб основою аграрного устрою України було фермерське господарство, сімейні ферми, одноосібники, щоб українських селян годувала земля. І цим законопроектом пропонується створити пільгові умови для функціонування, для роботи сімейних ферм. На відміну від президентського законопроекту, ми залишаємо норму, яка прямо звільняє від сплати земельного податку соціально незахищені верстви громадян – інвалідів, багатодітних сімей, пенсіонерів, чорнобильців, інші категорії. А не так, як це пропонується президентом, щоб ці особи доводили свою бідність державі, отримуючи взамін пільгу. Я днями зустрічався із колишньою вчителькою із Київської області. 40 років стажу, 1800 гривень пенсії і 10 років не можуть отримати земельний пай. І таких колишніх вчителів, медсестер, інших соціальних працівників сотні і сотні тисяч. Райадміністрації за хабарі роздають землю, а вчитель, лікар, медсестра, фельдшер, соціальний працівник – свого невеличкого земельного наділу отримати через корупцію не може. Нашим законопроектом пропонується вирішити цю проблему, щоб працівники соціальної сфери на селі отримали свою землю. Те саме стосується працівників колишніх радгоспів і досвідних господарств Академії аграрних наук. Рядом два села в Борзнянському районі Чернігівської області – Миколаївка і Іванівка. В одному селі був колгосп, у іншому селі – досвідне господарство Академії аграрних наук. Колишні колгоспники землю отримали, працівники досвідного господарства землю не отримали. Люди живуть рядом, в одних земля є, в інших немає. У тих, у кого немає земля, сльози з очей котяться. Підходить до мене жіночка, 80 років, і плаче отакими сльозами. Я все життя пропрацювала, прогорбатилась, точно так же, як моя сусідка. У неї земля є, у мене немає. Де справедливість? Що я можу відповісти цій жінці? Що ми можемо відповісти сотням тисяч таких жінок і чоловіків, які тяжко, важко все життя пропрацювали? Відповідь може бути тільки одна – дати їм землю, щоб ця земля її годувала. І їх, і їхніх онуків, і їхніх правнуків. А не дерибанити цю землю, як це пропонує нинішня влада. На відміну від президентського законопроекту, нашим законопроектом депутатів Радикальної партії, єдині, хто захищає інтересів селян, інтереси українців, ми залишаємо діючі норми безплатної приватизації громадянами земельних ділянок.
Президентський законопроект пропонує скоротити земельну ділянку, яка підлягає приватизації, з 2 до 1 гектара. Крім того, але щоб не було зловживань, нашим законопроектом встановлюється запобіжник. Бо приходять підставні особи в село, місцевим жителям землю не дають, прийшов якийсь левий пасажир, заплатив гроші, не живе в селі, 2 гектари землі отримав. Учасник АТО, ветеран, інші люди, які живуть в селі, їм кажуть, землі немає. Що ми пропонуємо зробити? Щоб безплатно ця земля не оформлялася на підставних осіб, ми пропонуємо запровадити, щоб її мали право отримати громадяни, які не менше 3 років проживають на території відповідної громади, а не приїжджають заїжджі голубі, дерибанять землю, а місцеві жителі залишаються без землі. Так, Ярослав Москаленко, в твоєму окрузі так робиться? Отож, був би я депутатом в твоєму окрузі, такого б не було. Далі. Але ми тобі допоможемо. Нашим законопроектом запроваджується механізм збереження родючості ґрунтів. Агрохімічна паспортизація. Як невід'ємна частина договору оренди та відшкодування збитків орендодавцю в результаті погіршення родючості ґрунтів. Ми також пропонуємо ввести штрафи за невжиття заходів по боротьбі з бур'янами. Виснажують землю, прийшли. Що хочуть латифундисти? Швидкий заробіток. Їм не треба корова, їм не треба людина, їм не треба родючі землі, їм треба швидкий заробіток за рахунок виснаження, за рахунок експлуатації, нещадної експлуатації селян, землі, природних ресурсів. Наша команда, яка дбає про майбутнє України на тисячі років вперед, про майбутнє української нації, ми пропонуємо відповідальність за недотримання сівозміни і за порушення родючості земель. Українська земля повинна годувати українців. Вони виснажують латифундисти, а українці сидять, чекають подачки в вигляді кредитів Міжнародного валютного фонду. Ми також, наша команда, цим законопроектом узагальнює найкращу практику по запобіганню рейдерства, в тому числі запобігання неправомірного захопленню земель сільгосппідприємств. Зокрема, ми пропонуємо встановити обов'язковість нотаріального посвідчення договорів землі. Історія з Дніпропетровської області. Ми там були з моїми колегами-депутатами. Помер фермер. Не встигло, як кажуть в народі, охолоти тіло. Жінка, сини вже дізнали, що вони не власники фермерського господарства. Тому що якийсь нотаріус в Одеській області уночі переписав рейдерську землю у Дніпропетровській області. І фермерське господарство, яке ця сім'я 20 років створювала, за одну ніч виявило, що вони вже не господарі. І люди там б'ються, один на одного йдуть з вилами, з косами, щоб відстояти це господарство. А коли бабці на підпис підсовують договір оренди, начебто на 5 років, потім спереді ставлять двоєчку і виявляється, на 25 років людини забрали землю. Може хто повірити, що жінка 80 років на 25 років підписує договір оренди землі? Зрозуміло, що бабці обдурили. Всі дурять наших селян. Паразити. А ми хочемо, щоб їх не дурили. Тому ми пропонуємо, щоб всі договори оренди землі нотаріально посвідчувалися під відеозапис. І щоб цей відеозапис був невід'ємною частиною нотаріальної справи. Щоб бачили, чи був цей нотаріальний запис, чи не був. Чи була ця нотаріальна дія, чи ні. А то спочатку в людей підробляють договори, потім бабі діду в селі кажуть, іди в район, судися до Верховного суду, відсуджуй свою землю. У людини немає грошей за газ заплатить, не те, що по судах ходить. Наші пропозиції команди Радикальної партії захистять фермерів, захистять селян, у тому числі й вінницьких селян, і всіх українських селян від рейдерського захоплення землі. Нарешті нашим законопроектом запроваджується публічність дій розпорядника земель під час надання земельних ділянок шляхом оприлюднення рішення на веб-сайтах, щоб кожен знав, де кому роздана земля.
А не так людина ганяла все життя корову на пасовище, а завтра виявилося, що вже в таємному режимі землю комусь віддали. Ну і нарешті ми запроваджуємо безплатну правову допомогу для селян-власників земельних ділянок, щоб захищати їх від рейдерства, щоб захищати їхні конституційні права на володіння землею. Я звертаюсь до цього залу. Зробіть хоч одну добру справу. Підтримайте законопроект Ляшка і Радикальної партії по захисту українських селян, по захисту української землі.